Міжнародний день боротьби з карієсом відзначається 4 червня. Його започаткувала Організація Об'єднаних Націй, аби звернути увагу на поширеність цієї стоматологічної проблеми. Ми вирішили запитати в ужгородців, чи знають вони, що ж таке карієс і як з ним боротися. Це заболівання зубів. Боротися треба, ну як? Це здорове питання, хороша зубна паста. Чистити зубки перед сном також. І зранку, і після кожного прийняття їжі. Ну, з дитинства треба. Все повністю з дитинства. Смотреть, ходити до зубного і лікуватися. Карієс – це пошкодження зубів. А боротися, чистити правильно зуби. Причини можуть бути різні. У нас така екологія, навірно, від води. Чому ж, не дивлячись на загальну обізнаність про карієс і методи його лікування, понад 98% населення усього світу страждає від хвороби? Лікарі кажуть, що зловживання солодкої і кислої їжі – це лише маленька частина причин. Профілактика ж, як то чищення зубів, робиться більшістю неправильно та без належної ретельності. До підбору зубної пасти і щітки люди підходять, орієнтуючись на рекламу або низьку ціну, а не їх якість. Головною причиною є це – неправильна гігієна або взагалі відсутня гігієна ротової порожнини. І друге – це не своєчасне або взагалі люди не звертаються до стоматологів. Від 6 місяців, коли починають прорізуватися перші зубчики, обов'язково має бути консультація стоматолога. Зуби необхідно чистити не менше 2 рази в день. Зранку і ввечері не менше 2 хвилин. Дуже вибагливо ставитися до зубних щіток. Ну і до зубної пасти. Такий підбір може зробити тільки стоматолог. Тому обов'язково санація має бути не менше 2 рази в році. Карієс є недугою, яка становить серйозну небезпеку і може призвести до повного руйнування зубів у людини. Карієс є 3 видів. Початковий – це поки у вигляді п'ятна. Воно буває біле, світло, темне, коричне. Це вже показник того, що починається каріозна порожнина. І поки вони, зубики, не реагують. Навіть коли вже поверхневий карієс, зубчик може реагувати тільки от на такі подразники легенькі, може взагалі не реагувати. Але чим далі, виникає середній, глибокий карієс, і якщо ми його не проліковуємо, проходить запалення пульпи. Тобто нерва, виникає пульпіт, тоді вже появляються гострі болі, особливо вечорами. І тоді ми вже мусимо влазити безпосередньо, забирати пульпу, лікування, пломбіровка каналів. Люди, які регулярно відвідують стоматолога, проблем з карієсом мають набагато менше. Гігієнічна чистка – процедура не надто приємна, але має увійти у звичку у кожного, як і регулярний огляд у лікаря. Звичайно, як і кожна людина, у мене інколи болять зуби. Я обрала для себе стоматолога, якому я можу довіряти, який мені дає поради, рекомендації стосовно за доглядом ротової порожнини. Я стараюся вчасно відвідувати стоматолога. От на даний момент я відчуваю, що у мене трошечки реагують зубна емаль на холодну і гарячу воду. І тому я прийшла до лікаря. Також серед порад фахівців для профілактики карієсу – відмова від паління, помірне споживання кави та збалансоване харчування і полоскання роту.